Випускниця Вільнянського ліцею «Успіх» набрала 800 балів під час складання національного мультипредметного тесту. Тобто школярка не зробила жодної помилки під час тестування. Це найкращий результат в Запорізькій області. Загалом на НМТ цьогоріч в регіоні зареєструвалися майже 5,5 тисяч учасників. З них більше 1500 випускники минулих років. Наразі основна сесія НМТ завершена, про це повідомили в обласному департаменті освіти. Для проходження тесту було організовано 13 тимчасових екзаменаційних центрів. Кожну локацію забезпечили додатковими приладами живлення. На тестування з'явилися майже 5 тисяч абітурієнтів. Це приблизно 80% учасників. У нас 60 учасників серед майже 5 тисяч, які набрали 200 балів з одного предмету, 4 учасника з двох предметів, 3 учасника з трьох предметів і одна учасниця з усіх 4 предметів, тобто 800 балів дівчинка набрала. Ну, вже це відомий факт, це Вільнянський ліцей «Успіх». Що стосується кращих закладів освіти, які треба відзначити, випускники яких здали дуже добре своє тестування, це, звісно, академічний ліцей номер 31 міста Запоріжжя, 28-ма гімназія міста Запоріжжя, ліцей «Перспектива», 99-й ліцей, 6-та гімназія, 71-й ліцей та решта інших. В цьому році в Запорізькій області була зареєстрована рекордна кількість бажаючих продовжити вищу освіту, вступивши до магістратури – близько 7 тисяч. Для порівняння, в минулому році ця цифра склала трохи більше 2 тисяч. Наразі більшість із абітурієнтів пройшла тестування. Вони вже до 2 липня пройшли тестування, з'явилося 70 майже 2%, тобто більшість все ж таки підтвердила своє бажання навчатися в магістратурі. Тому по результатам поки що говорити рано, але пройшли, не пройшли, бо там теж був порог достатньо високий.